У відділі жіночого одягу і білизни підприємець Олени Антонюк товару на десятки тисяч, каже Олена. Щоби забратися зі свого робочого місця, їй треба все посортувати і скласти та демонтувати всі стійки, полиці і вішаки. Ми з'ясували, це кожному з нас обійдеться в 20 тисяч. За її словами, підприємцям не стільки шкода 20 тисяч на демонтаж, скільки вони бояться втратити робочі місця. І тому підприємці просто п'ють заспокійливе, всі хвилюються, закупляти товар чи не закупляти. І взагалі ніхто не може зрозуміти, що відбувається. Залишити торгові місця треба через капітальний ремонт, який мають проводити на першому поверсі дитячого світу, де оренда за квадратний метр корисної площі дорожча, ніж на другому, каже підприємиця Любов. Оренда в нас не маленька. Якщо порахувати квадратний метр там без ПДВ, без тих 20%, на даний час в мене виходить 368 гривень, не рахуючи комунальних і всі відшкодування. Я тут стою вже 23 роки і ніколи не робила ремонт. А зараз таке час війна, і ви хочете робити ремонт. Реконструкцію в дитячому світі робитимуть, розповідає заступниця директора Хмельницького департаменту інфраструктури Наталія Вітковська. Конкурувати нашому сьогоднішньому дитячому світу як торговельному центру в місті Хмельницькому з такими чудовими торговельними центрами, які є навкруги, майже неможливо. Тому підприємці мають зменшити своє хвилювання, переїхати на другий поверх. Ми гарантуємо, що ніякого продажу дитячого світу немає, не планується і не буде. Як довго ремонт триватиме, Наталія Вітковська термінів, каже, назвати не може. Розповідає, підприємці зможуть повернутися на свої робочі місця, якщо після ремонту їм підійде оплата оренди з урахуванням затрат на реконструкцію. Каже, проводитимуть капремонт коштом підприємства балансоутримувача. Із її слів, в торговельному центрі до повномасштабної війни планували встановити скляні вітрини-модулі. І в угодах, укладених з підприємцями після аукціону, є пункт про відшкодування орендарями їхньої вартості. Голова Ради профспілки підприємців Надія Кнець каже, підприємці, крім оренди, платять за світло, тепло, прибирання, встановлення лічильників, дверей, сигналізації, а скляні модулі коштують від 70 до 100 тисяч гривень. Ці підприємці дають мінімум місяць по півмільйона гривень прибутку в міський бюджет, і його немає смислу продавати. Це курочка, яка несе золоті яйця. Але ж вона не може курочка нести по три золотих яйця. Проекти підприємцям не показують. Терміни, які буде проводитись ремонт, не показують. Хто забудовник, хто буде проводити ремонт, не показують. Нічого не показують. Із її слів, додаткові пункти угоди неправомірні, як і вимога звільнити робочі місця протягом 3 днів. А саме такі оголошення розвішали в 10-х числах серпня на кожному відділі. При такій інфляції 35% щомісяця, при таких затратах, які підприємці затратили на аукціон, при таких договорах, що їх неправомірних договорах повключили договора, такі пункти, які не відповідають закону, просимо провести позачергові сесії міської ради, це питання визнати на розгляд, його, ці конфлікти вирішити, скажімо, полюбовно і з участю підприємців на цій сесії. Чи дослухається до підприємців, каже Олена Антонюк, невідома, бо на їхні звернення депутати міської ради досі не відповіли. Підприємці кажуть, коли депутати не підуть на зустріч, відстоюватимуть своє право на працю на своїх торгових місцях у суді. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.